Дорогі односельчани, гості нашого свята, дозвольте вас щиро привітати святом Покрови Пречистої Богородиці. І нехай на всіх нас зійде Божа благодать, а душі наповняться любов'ю, щирістю і всепрощенням. Нехай наші серця з'єднає незгасне світло віри. Цьому нам допомагає заступництво Божої Матері. Я дуже рада, що саме сьогодні, в такий святковий день, ми змогли з вами організувати таке чудове свято. Адже до створення його долучився кожен з вас. Наші жінки та дівчата зуміли спекти таку чудову вишиванку. Вона є символом в краще життя. Адже вишиванка – це символ здоров'я та краси, любові та святковості, порядності та чесності. Вишиванка – це наш оберіг. Я дуже хотіла б, щоб ця вишиванка була оберегом нашої об'єднаної громади. І щоб це була така традиція в нас, щоб ми кожного року могли організовувати наших жінок, дівчат, що це нас буде об'єднувати. Зараз я хочу щиро подякувати всім, хто зголосився, хто допомагав організовувати таке гарне свято, хто долучився до випікання, до такого неоціненного витвору хліба. Запрошуємо. Все те, що нам вдалося зробити в об'єднаній громаді і в кожному селі, зокрема, тому більше, нічого менше, але роботи наші продовжуються. Це завдяки, в першу чергу, великій Божій ласці, яка допомагає нам, приймати вірні рішення. І всій нашій команді, депутатському корпусу і виконавчому комітету, де ми приймаємо, надіюсь, розумні рішення і перетворюємо їх на справи. Я можу вам сказати лише одне, що ми завжди в своїй діяльності будемо керуватися Божою мудрістю і потребами всіх тих людей, які живуть поряд біля нас. І будемо старатись якнайкраще виконати той обов'язок, який ви на нас поклали, і подякувати вам за вашу довіру. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Перший рекорд Байковецької об'єднаної громади встановила громада села Стегниківці. Нам пісня чарує душу, а гумор дарує сміх. А зараз Люба Руда потішить гумореською нас усіх. Тож запрошуємо її на сцену. Коліра все не вспіває на ті концерти. Ну, такого, знаєте, сідала в ту маршрутку, то ще груди мала. Я йшла.
Людоньки, як не було. Які мене нерви беруть, бо то все, ті гасти, ціни, ті черги, то все так нервує, то все порозбирала. А знаєте, маю коліжанку, кажу, Маринь, маєте вже внука? Каже, маю. Кажу, як назвали? Каже, ви знаєте, в ЗАГСі не подивлю на туалет. Не можу згадати, як воно все називає. Я кажу, то домон ці Мареню подивіться. Каже, Віолетто. Я так само так поназивають кольори, так смішно, так само маю внука. Йому вже 16. Як назвали, до нині не можу згадати. Зараз щось таке на вогерок подібне. Зараз. Чекайте. О, Ігорьок. О, Ігорьок. Тато поїхав до Португалії, мама до Італії, гроші йому шлюдну, а воно що, на марципани випадує? Тої ночі відкрило в очі і каже, пап, я хочу жареної курки. Кажу, нензо, та де я тобі серед ночі тої курки здивлю? Каже, пап, подзвоніть на 101. Ну, а я що, стара дурна знаю, взяла на те й подзвонила. Кажу, алло, то 101? Ну, жарте мені курку. Кажу, баб, ми не жарим, ми тушим. То най буде, то стуши. Ну, але дайте більше сметани, буде воно, буде таку суху курку мені гризти серед ночі. Ой, такий кольєра, такий ненза, така, такий, так мені ті нерви псує. Коли то приходить зо школи і каже, баб, мене зо школи вигнали. Кажу, за що? Каже, знаєте, ми в біологічному кабінеті шкілету видали сигара в зуб. Ну і що, кажу? Ну, а на голову заложили кашкет в заучів. Ну, та каже, баб, вчителька біології зумліла, бо думала, що то зауч прийшов уроки перевіряти. Кулярник, я кажу, Машо, той зауч такий сухий, як той шкілет. Ні, каже, баба, він ще поверхом вздовж має шкіру. Я розумію, що то нині вчителі мають маленьку зарплату, ну але та як? Вже такво. Каже, ба, ми вчителька географії, вчила нас ходити по компасу. Ну і що, кажу? Та кажу, що вона мала на руках компасів 10. Ми всі з лісу повтікали, вона ще заблудила, ба. Ненза, так нервує, така ненза. Давай щоденник, де той щоденник твій? Де ненза, що... Люди! Подивіться, то учня щоденник. Йой! То як? То що це що? Каже, баб, то було в зимі, я з горба з'їжджав від церкви, і він мені ще так позадирав. Йой. Що то таке маю? Та кажуть, що то нині в школі 12-байна система. А то що два? Що два? Що два? Йой! Каже, баб, то вже багато не бракує, ну одного спереду. Людоньки, двіну на нього двінусь. Людоньки. З поведінки два. Зі шпівів два. І горошку, що зі шпівів два, а? Каже, баб, вчитель казав принести народних пісень. Ну, кажу, ти, нензо, не знаєш народних пісень, а? Та я що тебе мало по весілях водила, ти мало коло мене пляцки вже. Каже, баб, ви мене цілий час на пригорені давали. Ну, нензо така.
каже, баб, ну а хіба то не народна пісня? Я кажу, яка? Яка співайна, і всі чують, яка? Летіла ворона, сіла на виходку, нині наш молодий рабе першу ходку. Ну, а то що ти за ті всі віселяну ту їдну пісню запам'ятав? Ну, а то що, більше пісень на веселю не було, га? Каже, баб, ви мене на веселю довше, як до дарування не тримали. Ігорочку, я зварюю, я не витримаю коло тебе, Ігорочку, ну то... Ну, а з природи, то чо два з природи таке велике, га? Як кобіла. Каже, баб, вчитель казав назвати корисних птахів. Ну і що, Нензо, ти не знаєш корисних птахів? Та як сороки, ворони, горобчики, синячки, то ти, Нензо, не знаєш корисних птахів. Каже, баб, я з тою зозулею змилив. З якою зозули? Каже, баб, я казав, що зозуля своє гніздо підкладає під чужі яйця. Ну, а тут іде таке вече, то в котрій такі книжці так написано. То видно, якась стара книжка, каже, баб, то мені з Тернополя з папірні кулеги принесли. Така ж зараза така, та як таке може написати? Люди, Ігорочку, я не витримаю, я вмру коло тебе, Ігорочку. Каже, баб, не вмирайте, зачекайте, за я зі школи прийду. Та ти, Нензу, кажу, то ти що, смерти мої хочеш? Каже, баб, не вмирайте, двічі на дворі потепліло, ви довго не полежите. Село живе, як сама вічність, виринувши із сивої давнини. Чимало всього доброго і не дуже, радісного і сумного, буденного пережило воно за свої роки від першої писемної згадки. Приходили і відходили володарі та правителі, подвижники і просвітителі, сівачі, жниварі і руйнівники. Але село наше розросталося в різні сторони, мов би просячи благословення на довгий вік і щасливу долю. А вік у села справді довгий, незважаючи на історичну дату. Однак ми знаємо, що воно існувало і до того часу, тільки назва була в нього Садки, розташоване воно було з іншого боку. Про історію села нам розкаже директор школи Чикало Богдана Дмитрівна. Запрошуємо її до слова. Сьогоднішня Покрова зібрала нас на величезне свято нашого села як учасників великого дійства. Ми зібрали, щоб пошанувати всіх захисників України, всіх поколінь, які жили в нашому селі і по всій нашій славній землі. Наше село особливе. Ніде в Україні нема більше села з такою назвою. Нема більше такого села, де живуть такі талановиті, працьовиті люди. Бо найбільше багатство, яке ми маємо, це наша земля і наші працелюбні люди. Всього було в нашій історії, всього було в нашій, як і в славній Україні. І сьогодні це, можна сказати, друге наше свято, День села. Тому що перше ми святкували в 1998 році, коли ми святкували сторіччя нашої церкви. Хоча традиції святкувати і підтримувати наші звичаї і обряди на нашій землі спокон віків. У нас була традиція така в селі, коли просвітяни проводили фестини щороку, і свято обжинків проводили славні наші господарі. І свята Покрова – це є особливе свято для нашого села, тому що вже в далекому, в 1947 році, саме на Покрову, у нас були великі арешти, облави, і цілими родинами вивозили саме на Покрову по Сибірах наших господарів, наших
патріотів, наших героїв. Покрову ми на покрову 1993 році ми освячували символічну могилу. І тоді також було дуже багато людей в нас в селі, там в центрі села. Ця могила була зроблена з створена з ініціативи нашого славного жителя Малечка Василя. І тоді ще тільки на зорі нашої нової української держави в селі в нас велике дійство присвячене такій події, як вшанування героїв, січових стрільців, воїнів УПА і всіх, хто пережив великі репресії. Тут стається легко, дороги до мами, стежина дитинства веде в споріші. Пісню «Мамин вальс» виконує Федотова Оля. Зірка з неба пала в золоті вжита, пісня залунала тиха і проста, пісня про те житу в очому краю, пісня про матусю рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Зорі ясні ранком подарують погляд свій мені. Руки материнські і два крила, що мене матуся обійнять могла. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Щаслива і я, там, де мама моя, відступає зима, там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Підземний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козаків і слава віків. Та хочеться довше дивитись у вікна, дивлятись в очі своїх земляків. Запрошуємо Кривобедрого Ігоря з виконанням скрипаль.
танцю сільський скрипаль, бере смичок з любов'ю в руки і зачаровується далі пісрідні магічні звуки, а скрито спів прозорий лє, купає в ньому спраглу душу. Здається, все, що в мене є, віддай тепер за це я мушу. Купає в ньому спраглу душу, здається все, що в мене є, віддай тепер за це я мушу. А зараз разом! Грай, скрипалю, грай, нехай злітають звуки, геть за небо край, нехай бедуть за руки. Грай, серцем грій, вмієш файно грати, що в душі моїй виділи Скарпати. Скрипалю грай, не зупиняйсь, дай ще почути в насолоді. Плете смичок найтоншу влас, яку не зустрінеш у природі. Я кричу земна печаль і зліплююсь у радість знову. Навчив смичка сіпий скрипаль людей скликати на розмову. Грай, скрипалю, грай, нехай злітають звуки. Геть за небо край, хай беруть за руки. Грай, серцем грій, файно грати, що в душі моїй виділи Скарпати. Нехай беруть за руки, грай серцем грій, вмієш файно грати, що в душі моїй виділи Скарпати. Дуже-дуже так ніяк. Річок ген розмай, вини пісня на просторі, вільна сильна, наче море, промінили рідний край. І у синю даль, понад горами вини пісня ця, про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Пруза. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяття рів труда. Ти моя любов,
ти рідна матінко моя земля. Приїжджайте в Тернопілля, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Сілю вас зустріне, гарну пісню заспіває, шану нашим світним дням. І у синю даль, о, над горами мине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша і Бруса. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяті рік труда. Моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Черемоша Прута. Край, мій рідний край, пісенний край, завзяті рік туда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. Село живе, коли сміються діти. Пісню за метушечки виконає учениця першого класу Хобрат Соломійка. Коли вдома сама виробінечка, я кругом заведу, наведу чистоту, щоб ніде не було ні пилиночки. Я кругом заведу, наведу чистоту, щоб ніде не було ні пилиночки. Мамочко моя, я твоя донечка, квітка весняна. І яскраве сонечко я підросту, стану танцівницею, тихою тобі і помічницею. Я підросту, стану танцівницею, тихою тобі і помічницею. Я
хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую бабусю за таку матусю, Господу за ця хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую бабусю за це. Та цвітом птахами, думками до моря плекуть. Побудьте бабусю, хоч трошки ще з нами, милуйтеся, внуки ростуть. Діти все бувало, та знаю, що літо старались прожити життя. Бажаю бабусю, щоб ви були свідком, як стану бабусею я. Дякую бабусю за таку матусю, Господу за ця хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую бабусю за таку матусю, Господу за ця хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Господу за ця хвала. За робочі руки, за любов до внуки, щоб ще довго нам жила. Дякую бабусю за таку матусю, Господу за ця хвала. За робочі руки, за любов до внуки, щоб ще довго нам жила. Слава Ісусу Христу! Дорогі українці, шановна громадо, найперше хочу висловити велику вдячність організаторам цього свята, зокрема соціальній службі об'єднаної громади, а також голові Анатолію Романовичу за запрошення і можливість бути сьогодні тут з вами і можливість долучитися до цієї патріотичної акції. Для того, щоб ви знали, хто я, коротко, я жителька Тернопільського району. Проживаю у селі Соборному, це декомунізоване Жовтневе. Працюю керівником дошкільного закладу у Чернелеві Руському і вже 2 роки від початку війни займаюся максимально по можливості волонтерською діяльністю. Тож, це, що ви приносите і ваші пожертвувані кошти підуть на гарячу передову в Донецькій околиці, в Авдіївку, в промзону, в Опитне. Там, де найважче зараз нашим захисникам. Тому найперше хочу висловити вам велику вдячність за те, що відгукнулися, за вашу допомогу. І хочу запевнити вас, що всі зібрані кошти, за це буде щось придбане найнеобхідніше нашим воїнам. І, звичайно, буде прозвітоване до копійочки у соціальній мережі на моїй сторінці. Отож, велика шана і велика честь і глибокий поклін нашим захисникам, світла пам'яті шана уже полеглим. Велике спасибі вам. Сподіваюся, що ми з вами якнайшвидше відсвяткуємо нашу перемогу і будемо жити в нашій вільній щасливій державі під мирним небом. Дякую вам. Слава Україні! Підтримайте нас! По полудню нині повідав Марині, що робив учора до мая. Січки не натяг, я гороскоп читав, я тіраді раділася сім'я. Моя кохана, і за мене віддайся.
купі колєрки диму, я в кухарах роблю гороскоп. А ти лив безодних, цілий день голодний, і такий дурний, як Ефіоп. Моя кохана, ти за мене віддайся, будем жити ми файно, обидвоє з тобою. Моя кохана, ти мене не цурайся, бо я родився між щасливим зіньком. Прийшов я до склепу, жити в ліс Алепо, і одержа скоро рукавом. Марина пригнала мене, лоцювала, пацу грала мене до села. Моя кохана, ти за мене віддайся, будем жити ми файно, обидвоє з тобою. Моя кохана, ти мене не цурайся, бо я родився і щасливим звіздом. Пригнала додому, сіли тих стодолу, але віркувати не вдвох. Будем разом жити, будем сяю бити, і навіки будем і разом. Моя кохана, ти за мене віддайся, будем жити ми файно, один двоє з тобою. Моя кохана, ти на мене цурайся, моя родинці, і щасливо звіздом.
ще раз запрошуємо найстарших жителів нашого села, які заспівають пісню «Їхали козаки полем». Їхали козаки полем, притомили шуни коні, а біля серця дівчина. Oh, my God.
аніматора, село Шляхтинці. Є на світі край багатий, щедрий ми ландами. Чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами. Що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Світлими серцями, сильних рухолів, розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і хором не лишатися на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Ширими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Донбаських тереконів до карпатських схилів, від солоних виморських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Брате, руку давай, разом із нами співай. Africa.
Куми, та ж немає її дитка, та то ж тільки прибіг, куми. Куми, корова ваша де? О, та то що за прибіг, комбольчиком? Чуєш, ану скажи нам, я корову нашу не бачу? Яку? А якої окрасі? Чорна з білим. Та вона перед Богомаза пробіла. Де вона? А, на добівці пішла. А покажеш? Покажу. Сідайте у кузу, до Богомаза. Найпершу доїдемо, я покажу. Де КамАЗ? Де КамАЗ, де кузу? Зараз буде КамАЗ, і куди воно бистро КамАЗ? Поїхали? Не поняв. А чого не гудимо? Поїхали. Хлопці, попереду поздаї. Та що знаєте з кузова? Їдь прямо. Вас ніхто не троне. Бо КамАЗ мій в вугоні. На пістолеті мокруха. Я без документів, а ще п'яний. Так що я подався кукурузу. Куми, ну де ж ваша корова, куми? Та знайдіть, я маленька. А ж куми, ти ж ні, та ж немає її тутка, ну куми. Чуєте, куми? А це я вас хотів спитати. Ви три дні тому ваше тещу хоронили? Я знаю, ви її не хоче любили. Вона їла борщ, її замість солі перці насипали. Води не хотіли давати, а це на похороні. Ми півгодини не могли вас від її лоба відірвати. Що ж це з вами таке було, куми? Ай, куми, мені так смуту да було. А така холодненька, приємна. Куми, то це що виходить? Ви те, що не любили, чи що? А любив. Міліція! Ось це не всі рази! Що сталося? Ми по коровах. По коровах золотехніки. Ми по бандіта. Товариш міліціонер, тут забіг. З рулю, з КамАЗом. Завів. Самі годіли. Коротше, ми цього стрігли. Ви що? Ви його цілу неділю шукаєте. Де? Ми вам покажемо, де? Я зараз в будку за мотоциклом. А ви покажете? Покажемо, куми. Покажемо? Покажемо, ну що? Ну, де ж та корова, блін? Корова. Ну, де ж та корова? Де ж та корова си поділа, а, куми? Хлопці, скоренько, один ззаді, другий коляс. Хлопці, я сказав скоренько, то розстріляй, як собак. Я не поняв, що стоїмо? Люди стояти не положено. Сідай давай. А ти чого не гудиш? Гуди давай. Ось хлопці, ось кукуруза. Дай пішов. Піщіть тут то. Підмога прийде. І ми його візьмемо. А я поїхав. Куми! Куми, а то скільки таких придурків ще є? Та що вам скажу, куми, я тут все так КамАЗ же їжу! Чи на мене в кукурузі? Та, мені вроді би таке нічого. А, куми! А, що, куми? А що, я вас оце хотів спитати. Ну так кажіть, я вас слухаю. А що то я вас вчора вижу, ви пацієнт прийшли? А морда чорна, грязна, грязна. Та то я, куми, те, що проводжали залізнодорожній вокзал, на паровози садив.
Я приятно, а морда чого чорна була? Як умеш, а то як у війні посадив я того паровоза і обнімав, і цілував. Ай, куми, ви теж це любили. Так, куми, так любив, так любив, куми. Але де ж так робити? Де ж так робити? Олего, а що це за хлопець? Ну, хтось психуче тебе придурки. А якщо мені двічі на мої людям? Нас все одно для кількості, я там нехай з ним розбираю. Що за придурки? Так, забирай її. Куми, тікай!
що так легко втрачає святе. Дерево без плоду, немає пісні, то й нема народу. Про це подумав так Всевишній, подарував народу пісню. З тих пір красуня наша Україна таким безцінним скарбом володіє, пишається, радіє, мов дитина, що її народ співати так уміє. Пісня українці виконує Христина Каліщук. Країна край цвіте, тут мудрі веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули боги подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Співу шанова, чернишна земля, чиста, ніжна, наша пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ви єдина сім'я. Співу шанова, чернишна земля, чиста, ніжна, наша пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні. Коли побуття чорне море, всі під небом ви одні. Знайте про безкіни гори, бо Україна – це наш дім. Звинять пісняли буковиці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Шанова, чернишна земля, чиста, ніжна, наша пташка на камені. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я. Співу шанова, чернишна земля, чиста, ніжна,
плече пташка на калині. Трудяться, що я народилась в Україні. Наша пташка на калині. Я за що я народилась в Україні, українці. Ми єдина сім'я. Співуча мова, пшениця земля. Чиста ніжна, наша пташка на калині. Я за що я народилась. Чиста ніжна, наша пташка на калині. Я за що я народилась в Україні. Thank you.
Де свято, там і пісня. Це завжди так. Бо українська пісня – це бездонна душа українського народу, його слава і гордість. Запрошуємо Кипіби до Люду, яка виконує пісню «Україна вишиван». Весь святу і грішу, пригортаю до людей.